Руки, ми просто вам допомагаємо. Тобто тут я сам. Ви, будь ласка, не штовхайтеся. Прийдіть туди, бо ви відходите з місця події. Станьте, будь ласка, там, де ви стоїте. Зупиніть, будь ласка, на місці події до свого транспортного засобу. Прошу, будь ласка, ніхто вас не затримує, ніхто на вас кайданки не одягає. Ми вас просимо, пройдіть, будь ласка. Знаєте, що робити? Нормально? Ні, в місці події там, де знаходиться ваш транспортний засіб. Ні, ми поїдемо з вами до наркодиспансера. Коли поїдемо? Уже їдемо. Вже їдемо? Так. То якщо ви будете там відмовлятися? Ні, їдемо, давай. Все. Їдемо? Так. Так каже, що їду на наркодиспансер. Так? Так. Їдете на наркодиспансер. Але дійсно, якщо ви там от знову будете грати, ви захочете проходити, це буде автоматично. Я там йду? Так. Зрозуміло. Все те, що я знаю. А можна я візьму коментар? Можна? Так. Для цього. Скажіть, будь ласка, представтесь, будь ласка. Лейтенант поліції ГОТА, управління патрульної поліції. Закарпатська область. Да. Скажіть, будь ласка, що відбулося тут зараз? Зупинили водія з ознаками алкогольного сп'яніння, повезли в наркодиспансер на освідчення. Хотів трохи скритися кудись за ялинки, то ли в туалет, то ли ще кудись, в нього якісь отговорки тут появлялися. Ага, то есть він але тут зараз зрозумів, що хоче пройти огляд, але я думаю, що скоріше за все він далі там ся відмовить від огляду. Це звичайна от ситуація. Ну, хорошо, а скажіть, будь ласка, яка це вулиця зараз? Площа Поштова. Що ще? Площа Поштова, місто Ужгород. Площа Поштова і будівля? Мерія. Це мерія міста Ужгорода. Людина, яка зараз тут була, це Василь Васильович, попередньо по інформації, це Василь Васильович, заступник мера міста Ужгорода, так? Я вам не можу таку інформацію одну ну, надати, я так розумію, що поліцейський, який був в цьому екіпажі, пробивши номера цього автомобіля, так, я розумію, на цьому автомобілі зупинили? Так, да, на цьому автомобілі зупинили, вже поїхали в заклад охорони здоров'я. Угу. Можливо, я не знаю точних його от персональних даних, екіпаж, який от зупинив, от повіз до лікаря, нарколога, який буде проводити от огляд, і у разі встановлення, що він в стані алкогольного сп'яніння, буде висаджений от відповідні адміністративні документи. Все, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, котра година, яке число сьогодні? Зараз у нас 02 години 50 хвилин, 8 квітня 2021 року, місто Ужгород. Дуже вам дякую за дякую вам плідну роботу. Дякую.